перше засідання робочої групи з розробки та написання стратегії та концепції розвитку нашого карпатського субрегіону «Бойківське коло». Участь у засіданні прийняли громади з Вигоди, Витвиці, Волехова, також міста Долини. Були залучені фахівці з питань туризму, культури, а також активні громадяни. Ми сьогодні напрацювали декілька таких стратегічних напрямів ось, і також розробили SWOT-аналіз, тобто можливості загрози нашого субрегіону. Якщо нам повезе і все це запуститься, тому ми станемо цікавими для туристів України спочатку беремо. Можливо, в результаті іноземців через те, що ми є нові, нікому не відомі. І навіть наша ще незаймана природа є для всіх надзвичайно цікавою, тому що природа вже Гуцульщини, вона... Ну, скажімо, там уже дуже багато туристів, і наскільки це цікаво для людей. Тому це до нас привабить і збільшить відвідування. Збільшить відвідування, значить, покращить розвиток. А покращить розвиток, то воно покращить розвиток і українського села. Чого ми і добиваємося. Бойківське коло – це регіональний, субрегіональний проєкт, який об'єднує наміри в розвитку малої економіки і в розвитку туризму унікальних територій. Це Долинський район, це Міжгірський район, можливо, Воловецький район, це Сколівський район і прилеглі території. Це Болехівщина і це Витвицька об'єднана громада. Тобто, якщо подивитися на карті, це фактично виходить таке немале коло з центром десь на перетині якраз трьох областей – Франківської, Львівської, Закарпатської. З унікальними природніми принадами, ресурсами природи, архітектури, гастрономічними принадами, з залізницею, ну і з величезним курортом, який зараз проєктується і вже починається його будівництво на базі Славської ОТГ в районі Верхньої Нижньої Рожанки. От. І звичайно, що об'єднання зусиль всіх територій прилеглих дасть величезний синергетичний ефект в майбутньому. І тому ми зараз, коли ми запалені цією ідеєю розвитку нашого регіону, який відстає, скажімо, по економічному розвитку від Буковеля і так далі, але ми нічим не гірше, ми маємо ті самі гори, ті самі повітря, нам потрібно просто об'єднати свої зусилля. І, власне, створення асоціації дасть можливість нам об'єднати свої зусилля. Своє плече підставила канадська програма «Проміс». Зараз розробляється програма цього субрегіону. В результаті цього проєкту ми очікуємо через 10 років, наприклад, ми очікуємо будівництва доріг. Власне, це буде задача асоціації лобіювання доріг не тільки там Р-21 чи Н-10, там, такого національного чергового значення. Це лобіювання буквально доріг у всіх селах, які належать в першу чергу цьому регіоні. Це лобіювання в державних програмах. Сьогодні про Бойківське коло чи Мале Карпатське коло вже говорять на вищих кабінетах і в Мінрегіонбуді, і в адміністрації президента. Є пропозиції нашим таким добрим промоутером є наш прем'єр-міністр пан Шмигаль. От він неодноразово був на цих територіях, він був на наших зустрічах, і він так само зацікавлений і знає про наші наміри, готовий їх підтримати. Тому об'єднання зусиль державної влади, регіональної влади, місцевої влади і бізнесу, і громадського сектору має дати оцей серйозний великий ефект в майбутньому для всіх мешканців нашої території.